Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Які ознаки ми бачимо, що імперія зла рушиться? Ну, я думаю, що українці вже давно на це чекають, я б сказав, вже останні кількасот років. І у нас є багато інтелектуалів, які оцінили ці можливості і такого роду перспективи. Треба сказати тут, що з цим пов'язана велика небезпека, до якої нам треба бути готовими. І я думаю, що ми якраз готові в контексті війни. Це до великої кількості біженців з Росії. Тобто це будуть мільйони людей, які вирушать на Захід, і треба, як мінімум, щоб вони нас не затоптали. Тобто це насправді, це серйозна дуже проблема. Я думаю, що останній з наших інтелектуалів, який про це наголошував в минулому році, це був професор Василенко Володимир Андрійович, це професор Києво-Могилянської академії. Тобто до цього треба справді готуватися. Сама вона не розвалиться. Готуватися, перш за все, європейським країнам, тому що навряд чи росіяни будуть бігти але через територію України, скажімо так. Але через територію України. І головна концепція наша – це традиційна, тобто це те, що Радянський Союз чи Росія – це те саме. Це тюрма народів. Путін хотів відродити Радянський Союз. Він відроджує тюрму народів, яка, в принципі, так і не зникла. Наша перспектива в тому, що треба розуміти, що Росія ніколи не зміниться. Ця політична культура не зміниться ніколи. І якщо путінський режим взяти і усунути, то росіяни, я маю на увазі, не росіяни, як якусь етнічну групу, а тих людей, які мають паспорти Російської Федерації, вони відразу почнуть шукати собі іншого Путіна. Тому наша перспектива в тому, щоб ті народи, які знаходяться в цій тюрмі народів, щоб в них прокинулася гідність, щоб вони побачили власні перспективи і перспективи своєї державної незалежності. Я вважаю, це моя точка зору, тобто, що чому саме зараз Путін? Тут є дві причини, чому росіяни напали на нас саме зараз. Перша причина, раніше вони не могли це зробити, тому що дві чеченські війни відтермінували цей час. Їм треба було зібратися силами і накопичити якісь ресурси. І друга причина, Путін просто не може нормально керувати країною. І це так, як у мене відразу виникла аналогія із Байкало-Амурською магістралью. Я дуже добре пам'ятаю, як в першій половині 70-х років. Тобто Радянський Союз не міг жити так само, як і путінський режим. Вони не можуть жити нормальним життям. Треба людей їм напружувати весь час, тому що щоб люди відволікалися від свого убогого життя. До речі, читала я, що Путін хоче відновити цей проект в якихось... Сам Бог велів Путіну відновити цей проект, але я думаю, що це вже буде, можливо, в якомусь іншому житті. Але це дуже карикатурний проект був. Так само для того, щоб відволікти людей від, як вони кажуть, від холодильника, там між телевізором і холодильником, а тут іще, щоб з'явилася ще більше якась причина не звертати увагу на той спосіб життя жалюгідний, який ведуть громадяни Росії. Якщо ви чуєте від Володимира Путіна всі ці погрози новими попереджальними, як він говорить, ударами, на що, в принципі, здатні росіяни, щоб загальмувати наступ українських збройних сил? Інструменти, які залишились, я би сказав, найбільш рішучі, на які натякає Путін, залишається ядерна зброя. Хоча, як відомо, керівництво західних країн, наших союзників, вимусило його зробити заяву відносно того, що ядерна зброя застосовуватися не буде, в зв'язку з тим, що Україна не має ядерної зброї. Але одночасно є там інсайдерські опозиційних сил інформація відносно того, що готується і перевіряються нейтронні бомби, наприклад, які знищують особовий склад людей, як такових, і залишається зброя, техніка, споруди. Принципово, як підходити можливості у росіян, так і є. Хоча Путін попереджен безпосередньо відносно особистого знищення, а також раніше це не застосовували, знищення всі рідню, тобто його там дітей, жінок, оточення і все таке інше, що раніше не робилося, а тепер це доведення і розвідки біло-розвинутих країн, наших союзників контролюють стан сховищ, де знаходиться різнородна
ядерна зброя, в першу чергу тактична, нейтронна і таке інше. І крім того, ракетні удари. Ну, судний день вони намагалися робити ще декілька днів 23-24 серпня. І застосовувати на якісь, ви бачите, останній час застосування по гідроспорудам Кривий Ріг, а також найпотужніші теплостанції Харків. Тобто є у нас об'єкти інфраструктури, на які можна впливати, але я думаю, що принципово, і вони бачать, але не бачать, бачать, що не змінюється ситуація відношення України, навпаки, викликає ще гірше до себе відношення, і ще більш запекли будуть бої з підрозділами, частинами Російської Федерації. Тобто, так чи інакше, мети він за рахунок цього не дасть. Вже є інформація про те, що іранські дрони використовуються росіянами і завдають великої шкоди, особливо це, я так розумію, місто Харків. Ну, дивіться, краще за мене цю ситуацію прокоментувало американське видання Wall Street Journal, яке оприлюднило велику статтю про використання дронів Шахід-136 так. Іранських, які вони... Росіяни, вочевидь, отримали від Ірану, перефарбували, написали на дронах кирилицею «Герань-2», ну і відправили на фронт. Це дійсно такий небезпечний боєприпас. Це, ну, цей дрон, він відноситься до типу так званих баражуючих боєприпасів або дронів камікадзе. Тобто він летить, підлітає до об'єкту, вибухає, ну і підриває об'єкт. І таких дронів Іран передав достатню кількість для російських військ. От офіцери 92-ї бригади в цій статті журналістам вони прокоментували втрати, які, як вони вважають, завдали українським військам дрони. Йдеться, ну, вони перелічили там, здається, 6 одиниць бронетехніки, артилерія плюс БТРи. Це, ну, скажімо так, це не критичні втрати для українського війська. Це не критичні, але вони достатньо болісні. І зараз просто українське військо, наскільки я знаю, воно просто, ну, не істерить з цього приводу, а просто думає, як можна протидіяти цим дронам, вже знаючи, як вони... знаючи, яка в них конструкція, вивчають слабкі місця цих дронів. А повірте мені, враховуючи, що Іран теж знаходиться і достатньо довго під санкціями, слабких місць у цих дронів достатньо. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.